Я Віталій Ковач, шеф-редактор і ведучий програми «Дістало». Це програма гострих критичних журналістських репортажів і розслідувань, яка виходить на телеканалі ICTV. Жанр журналістських розслідувань – це найважчий жанр журналістської роботи. І його головна мета – це, так, якщо спростити, це встановлення якоїсь істини або отримання інформації, яка є суспільно важливою, або оприлюднення інформації, яка є суспільно важливою. Етапів у цьому процесі може бути багато, і тут все залежить від того, в якому напрямку ви працюєте, тому що журналістські розслідування можуть стосуватися як органів влади, як приватних корпорацій, компаній, так і якихось там кримінальних сфер життя, буття. І от кожен із цих напрямків журналістських розслідувань має певну свою специфіку, але загальні, в принципі, я можу сказати, правила це які. Ну, по-перше, це виявлення і знаходження інформації, яка є цікавою. Цікавою не тільки для вас, а є і суспільно важливою, тому що тільки за цих обставин ця інформація і це журналістське розслідування отримає резонанс і насамперед буде мати якусь далі реакцію. Ми починаємо збір інформації насамперед із відкритих джерел. Тобто ми аналізуємо усі доступні інтернет-ресурси, видання, які можуть нам дати максимально великий об'єм інформації по цій темі. Коли ми цю інформацію накопичили, ми її починаємо систематизувати, тому що в будь-якому великому масиві є інформація головна і є інформація другорядна. Звісно, ми звертаємо увагу і на деталі, тому що вони дуже часто характеризують суть або підкреслюють якісь головні тези. От. Але все ж таки ми всі деталі на цьому етапі стараємося не заглиблюватися, тому що виловлюємо саму суть. Коли ця суть для нас визначена, ми починаємо роботу із джерелами інформації. Ну, не журналісту, в принципі, буде зробити це, звісно, дуже складно, оскільки службове посвідчення, яке має кожен журналіст, звісно, це, скажімо так, ваша індульгенція на те, щоб ставити незручні запитання. Найдоступніший метод і можливість знімати – це от знімати на телефон, тому що зараз всі там телефони, смартфони в тому числі працюють в HD-якості, і це дозволить вам мати доволі якісну картинку. Можна знімати так само на планшети, вони теж працюють в HD-якості, ми теж їх використовуємо як засіб для зйомок. Варто дуже багато по будь-якій темі, по якій ви проводите журналістське розслідування, читати. Чому читати? Тому що чим більше інформації ви накопичуєте, тим більше у вас є можливостей для аналізу того, що відбувається. Ми з вами коротко пройшли один невеличкий етап підготовки журналістських розслідувань. Сподіваюся, що ця інформація, яку ви почули, буде вам корисна, вона вам знадобиться і ви зможете скористатися цими порадами для того, щоб зробити свою роботу якісно і натхненно.